Вітаємо, це «Звіти наживо». Команда «Суспільного мовлення» продовжує всеукраїнський медіапроект і в його межах студія «Поділля Центр» раз на місяць перетворюється на майданчик для діалогу між владою та громадою. Нині спілкуємось із заступником директора, начальником управління освітньої діяльності та організаційного забезпечення Департаменту освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації Тетяною Дупляк. Вітаю вас, шановні телеглядачі. А разом із нами в студії експерти, начальник управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби в області Ігор Баланюк та начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Андрій Доміна. Доброго вечора. Вітаю вас. І зараз коротка довідка про нашого основного спікера. Тетяна Дупляк, заступник директора, начальник управління освітньої діяльності та організаційного забезпечення Департаменту освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації. Народилась у селі Терешівці Хмельницького району. Закінчила Кам'янець-Подільський державний педагогічний інститут. Кваліфікація – вчитель історії і суспільствознавства. Відмінник освіти України. З 2001 по 2011 роки була завідувачем інформаційно-методичним кабінетом, а згодом заступником начальника управління освіти Хмельницької міської ради. Нинішню посаду займає з 2016 року. Перед тим, як перейти до розмови, зауважу, що ми транслюємось і на українському радіо «Поділля Центр», а також у мережі Facebook, і там ви можете продовжити у коментарях залишати свої питання. За умовами проєкту ми маємо чіткий регламент і таймінг. Через 25 хвилин запропоную вам долучитись до нашої розмови телефоном. Пані Тетяно, по 2 хвилини у вас буде для відповіді на запитання, так само і у вас, панове. І звуковий сигнал буде сповіщати, коли час відповіді добігатиме кінця. А просто зараз, пані Тетяно, маєте 5 хвилин для озвучення звіту про відпочинок і оздоровлення дітей на Хмельниччині. Прошу. Дякую. Я хочу зазначити, що рівно за тиждень у нас завершується навчальний рік. Пролунають останні дзвоники в усіх закладах освіти нашої області. Вони будуть говорити не тільки про те, що завершився навчальний рік, але й будуть говорити про те, що з 1 червня вже розпочнеться оздоровчий період. Час оздоровлення та відпочинку наших школярів. Це найкраща, напевно, пора, тому що діти мають за цей період оздоровитись, поліпшити свій стан здоров'я і поліпшити взагалі свої сили, набратися нової енергії для того, щоб з 1 вересня продовжити навчання за шкільною уже партою. Якщо говорити про оздоровлення і Департамент освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації, то хочу зазначити, що це один із головних напрямків нашої діяльності. Відповідно до делегованих повноважень, нам якраз і належить питання реалізації державної політики в галузі оздоровлення та відпочинку дітей в межах Хмельницької області. Ми також маємо за мету частково аналізувати, частково моніторити стан виконання програми, цільової обласної програми оздоровлення та відпочинку дітей на період до 2018 року, яка прийнята у нашій області була ще у 2014 року, правда, до неї вносилися певні правки впродовж її реалізації. І відповідно до цих основних документів, до Закону України про оздоровлення та відпочинок, щорічно організовується літня оздоровча кампанія у Хмельницькій області. Якщо аналізувати минулий рік, то варто зазначити, що він для нас був достатньо такий успішний в плані оздоровлення і відпочинку. 34% дітей за період літа оздоровились, були залучені немалі кошти, причому залучення коштів завжди йде із різних бюджетів. На оздоровчу кампанію минулого річ було використано в цілому по області 46 мільйонів гривень. Це достатньо вагома сума, яка складається із бюджетів міських, селищних, об'єднаних територіальних громад, із коштів районних бюджетів, із коштів міст обласного підпорядкування.
Також обласною радою, Хмельницькою обласною радою, в 2017 року на оздоровлення було виділено 4 623 тисячі гривень для того, щоб оздоровити ті категорії дітей, які ми вважаємо, що оздоровлювати треба в першу чергу. Це діти, які потребують посиленої уваги і підтримки. Це 17 категорій дітей відповідно до закону про оздоровлення та відпочинок. А у цьому році, якщо порівнювати, то на таку категорію дітей виділено додатково ще 300 тисяч, і в цьогоріч 4 мільйони 900 тисяч ми будемо використовувати на оздоровлення саме цієї категорії дітей. Крім того, в нас є в комунальній власності заклади обласні, це інтернатні установи, діти яких особливо потребують уваги і підтримки на період літа. Минулоріч із обласного бюджету було виділено 2 мільйони 300 тисяч гривень, в цьому році 3 мільйони 700 тисяч гривень виділено на оздоровлення дітей цієї пільгової категорії. І ми сподіваємося, що залучивши районні міські бюджети, бюджети об'єднаних територіальних громад, як щоріч, кожного року ми це робимо, ми зуміємо у цьому році дещо підвищити кількість чи відсотки тих дітей, які отримують якісні оздоровчі та відпочинкові послуги, і все ж таки допоможуть нашим дітям ефективно, якісно провести літні наші канікули. Де оздоровлюються наші діти? Які заклади, як правило, ми обираємо? Щороку на кошти обласного бюджету, на виділені кошти обласного бюджету проводяться тендерні процедури. Ми вже в умовах зарані передбачаємо, що хочемо якісних освітніх послуг, і тому ті освітні послуги виписуються в технічній документації. І це дає нам право оздоровлювати наших дітей як в закладах оздоровчих нашої області, так і в закладах оздоровчих для дітей на морі. Зокрема, на Чорному морі ми минулоріч оздоровлювали дітей в Миколаївській області, селище Коблєва. В цілому мережа закладів освіти обласних становить у нас оздоровчих 9 закладів. Ця кількість закладів у нас є незмінною. Відповідно до закону України про оздоровлення, ми не маємо можливості зменшувати кількість таборів, а навпаки повинні сприяти розширенню кількості таборів. І тому дбаємо про те, щоб у цих таборах були створені всі умови для оздоровлення. Серед цих закладів є заклади як комунальної власності окремих адміністративних одиниць, так і заклади приватні, які також надають послуги оздоровлення. Дякую, пані Тетяно. Зауважу, вже наступного року питаннями оздоровлення дітей будуть опікуватися управлінні праці та соцзахисту, а поки ці питання у компетенції Департаменту освіти, але не всі. Тому для збалансованого діалогу ми запросили представників Держпродспоживслужби та Держслужби з надзвичайних ситуацій, але почнемо розмову все ж таки з питань до вас і з питань стосовно фінансування оздоровчої кампанії. Прошу режисера вивести інфографіку. Прошу, увага на екран. І бачимо, що у 2017 році оздоровча кампанія в області обійшлась на 15 мільйонів дорожче попередньої і становила майже, як ви зауважили, 47 мільйонів гривень. На нинішній рік планується 35 мільйонів із гаком, і це на 11 мільйонів менше, ніж торік. Угу. Чому так, пані Тетяно? Ми дивимося на статистику по фінансуванню відповідно до оздоровчої кампанії, яка вже відбулася. Тобто, як факт залучення всіх коштів, що були залучені в 2017 році. Зараз ми бачимо на 2018 рік лише планові цифри. Яка кількість додатково, особливо благодійних спонсорських коштів, коштів окремих організацій, минулого року було залучено таких 19 мільйонів. У цьому році ми поки що прогнозуємо лише 12 мільйонів, але кінцеву ось таку вартісну оцінку вже можна говорити оздоровчій компанії, ми будемо бачити і зможемо говорити про неї лише
по завершенню оздоровчої кампанії 2018 року. В прогнозованих цифрах ще не закладені у цій рівні? Ні, приблизно 12 мільйонів. Ми поки що можемо чітко говорити про кошти, які виділені з обласного бюджету, я назвала ці суми. Ми можемо чітко говорити сьогодні про те, що виділено районними, міськими, об'єднаними територіальними громадами. Правда, ми також бачимо, що окремі об'єднані територіальні громади і райони, до речі, от Білогірський можу назвати, Лісогринівецька об'єднана територіальна громада, вони дещо зменшили видатки на оздоровлення, інші збільшили видатки, але ми не бачимо сьогодні повної суми залучених коштів, це спонсорських, благодійних, інших організацій, установ, які щорічно залучаються достатньо активно. І наступна інфографіка про кількість охоплених відпочинком та оздоровленням. Тут усі показники зростають. І цьогоріч є наміри досягнути позначки 37% замість 34% торішніх. Так. Скажіть, будь ласка, за рахунок чого має збільшуватись кількість от відпочилих і оздоровлених? Ми дивимося на дані, які ви навели. Це і оздоровлення, і відпочинок. Відпочинок в основному проводиться на базі пришкільних таборів. Кількість пришкільних таборів в порівнянні з минулим роком у нас передбачається в межах 9 поки що зменшення іде, але кількість дітей, які будуть охоплені оздоровленням, попередню кількість, ми бачимо, буде збільшення. Знову ж таки, статистика 2018 року – це поки що очікувані цифри, які можуть змінюватись в процесі проведення оздоровчої кампанії. Зрозуміло. Впродовж тижня робоча група із представників 7 управлінь області об'їжджала заклади оздоровлення. Разом із ними і наша знімальна група працювала у позаміському дитячому закладі оздоровлення і відпочинку «Чайка», що в Головчинцях Летичівського району. Прошу сюжет. Учні другого курсу Хмельницького училища номер 25 декорують хол оздоровчого комплексу «Чайка». Нам запропонували взяти участь в створенні декорування. Це для нас корисно, тому що учні закріпляють набуті навички під час виробничого навчання в навчальному закладі. А тут ми, виходить, практично удосконалюємося. Є вода, є бойлери, тече гаряча вода. Це один із трьох корпусів оздоровчого комплексу «Чайка», де житимуть під час відпочинку діти. До 1 червня сюди за кошти міського бюджету Хмельницького планують закупити 50 нових ліжок та 30 тумб. У Харчоблоці триває ремонт мийного цеху. Тут замінили каналізаційну систему та електропроводку. Поміняли повністю каналізаційну систему в мийному цеху, поміняли водовідведення, водопостачання. І заодно поміняли електрику, тому що плануємо поставити нову посудомийну машину. Саме на ремонт харчоблоку з міського бюджету виділено 140 тисяч гривень. Решта ремонтів ми робимо за кошти, які ми заробили за минулий оздоровчий період. Що нам тут? Кажу, треба укомплектовувати. Має бути два лома, два багра, два вогнегасника. Я ще пускав, має бути кошма спеціальна проти цієї. Має бути встановлений номер пожежного щита. Це об'єкти з масовим перебуванням людей. Тут є велике скупчення дітей. Переважно ми такі перевірки здійснюємо щорічно. Особлива увага звертається на утримання, кількість шляхів евакуації, утримання систем протипожежного захисту на зазначених об'єктах. Територія велика, 8 гектарів. Прибирати вещи. Три корпуси. 1 червня учайці відкриють першу зміну. За літо тут оздоровляться та відпочинуть 1000 дітей. 21 день відпочинку у таборі «Чайка», який перебуває в комунальній власності Хмельницької міської ради, цього року коштуватиме 4800 гривень. Це на 500 гривень більше, ніж торік. 350 дітей відпочиватимуть безкоштовно. Це сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з багатодітних родин. Путівки для них придбали за рахунок коштів міського бюджету. Це більше 6000 дітей, яких би ми хотіли оздоровити. Але, на жаль, табір вміщує в нас всього 1000 дітей, і ми по максимуму намагаємося все зробити. Цього року збільшили на 50 путівок. Табір «Чайка» – один із 10 існуючих оздоровчих дитячих комплексів Хмельниччини, які проінспектує протягом цього тижня робоча група. Її спеціально створили при обласному департаменті освіти. У мене є контролюючим органом, це є швидше дружелюбний візит з наданням рекомендацій. Найбільше зосередити роботу – це навколо харчоблоку необхідно і навколо забезпечення
дотримання пожежної безпеки дітей. От. Це, власне, йде мова і про просочення будівлі, ну, вже є договір, все має, вже заплановані ці роботи. Результати перевірки 10 таборів оприлюднять 23 травня. Ми відкриваємо лінії для телефонних дзвінків. Долучайтесь, шановні, до розмови. А тим часом поцікавлюсь у вас, пане Ігорю. Представники вашого управління також беруть участь в об'їздах, про які щойно йшлося. З якими порушеннями стикаються найчастіше? Потрібно відмітити, що ці заклади, заклади з дитячим перебуванням, це є одні з найважливіших. Саме від того, в якому санітарно-епідеміологічному стані вони знаходяться, буде залежати в цілому або в великій кількості, в великому значенні під ситуацію в цілому по області. Тому-то закладам оздоровлення відпочинку приділяється значна увага. І це щорічна кропітка робота. Недаремно на рівні Хмельницької обласної державної адміністрації кожен рік навесні приймається відповідне розпорядження, яким визначається порядок робіт, визначається координаційний штаб, включенням всіх зацікавлених представників служб і відомств, які відповідають за безпечне, повноцінне перебування дітей в оздоровчих закладах. Дійсно, на початку сезону, далеко ще до заїзду дітей в оздоровчі заклади, ця координаційна група, куди ми обов'язково входимо, проводить об'їзди, але ці об'їзди носять характер не для того, щоб виявити і покарати. Первинні об'їзди навесні носять рекомендаційний характер для того, щоб націлити керівників, власників даних закладів, виявити ті всі недоліки і націлити їх в найшвидші терміни, усунути їх до заїзду дітей. На які недоліки націлювали от впродовж цього тижня? Ну, в нашій роботі, яка нормується санітарними правилами, цілим рядом постанов Кабінету міністрів, спільних наказів Міністерства охорони здоров'я, Міністерства освіти і науки, другорядних питань немає. Тут включається і перевіряється буквально весь спектр санітарного стану того чи іншого оздоровчого закладу, починаючи від території, водопостачання, каналізування, харчоблоку, стану підготовки персоналу як харчоблоку, так і медичного, стану житлових кімнат і багатьох-багатьох інших, тобто на всіх етапах, де може перебувати дитина, які можуть так чи інакше вплинути на якість її оздоровлення і навіть на безпечність в окремих питаннях. Пане Ігорі, я вас перезупиню, тому що маємо телефонний дзвінок, даємо можливість висловитись глядачу. Добрий вечір, слухаємо вас. Алло. Здравствуйте, назвіться, будь ласка, і слухаємо питання. Це Віктор Хмельницького. У мене питання до гостей ваших. Скажіть, будь ласка, а от табора і школи всі перевірили Міністерство посвящених ситуацій на предмет противопожарного состояния, это первое. И второй вопрос, скажите, пожалуйста, имеется ли теперь во всех школах и в таборах, где будут отдыхать наши дети и мои внуки, штатные сотрудники медицины и пункты, где могут оказать первую медицинскую помощь? Спасибо. Дякуємо. Це, напевно, треба мені в першу чергу, якщо це за... Давайте, по черзі, я думаю, всіх стосується. Обов'язково в кожному оздоровчому закладі, якщо ми говоримо про табори, в складі є медпункт, в якому, за яким закріплений медичний працівник, навчений і підготовлений, і визначений наказом по лінії Департаменту охорони здоров'я. І крім цього, за кожним оздоровчим закладом закріплюється лікувальний заклад, який може надавати більш кваліфіковану допомогу, якщо цього потребує ситуація. Ну, поки в нас таких серйозних випадків, слава Богу, не траплялося.
Ну, я хочу ще додати, якщо можна, що в закладах оздоровлення також є обов'язковим, передбачається і транспортні засоби для того, що якщо б терміново треба було довезти чи перевезти дитину. І є обов'язково медичний персонал, який постійно перебуває і чергує разом на території табору весь період, поки будуть там діти. З укомплектованим медичним закладом, необхідними медичними препаратами, інструментами. Пане Андрію, і була частинка питання, яка стосувалася вас? Ну, дякую за запитання. Ми, відповідно, кожного року перевіряємо щорічно школи, садочки. Відповідно, на сьогоднішній день до вказівки уряду на розпорядження є наказ 202 ДСНС, відповідно якого ми здійснюємо позапланові перевірки дотримання всіх об'єктів масового проживання людей, в тому числі і садочки, і школи. Заходи і табори відпочинку, бо ми сьогодні говоримо про оздоровлення і відпочинку. До цього теж було запитання стосовно шкіл, чи ми перевірили. З 1488 об'єктів з масовим перебуванням людей, там є і школи, 1380 приблизно так, з садочками. На сьогоднішній день ми перевірили близько 500 об'єктів. Тобто у нас термін є перевірки 3 місяці. Ось за цих 3 місяці ми зобов'язані перевірити всі об'єкти. В червні місяці, в кінці червня місяця, ми маємо прозвітувати про здійснення всіх перевірок. Інформація це є відкритою. На сайті ДСНС головного управління можна, люба людина може зайти на сайт, відкрити, подивитися, коли перевірявся об'єкт, який перевірявся об'єкт, в якому районі, який його стан і які там недоліки. І вже приймати відповідне рішення. Ми, відповідно, теж з своєї сторони приймаємо рішення. Де більш-менш нормальний стан, заходи виконуються, протипожежна безпека на належному рівні, ми пишемо акт і даємо припис на усунення недоліків. Де ситуація трішки гірша, і керівники не дбають, скажімо, про безпеку, чи недостатньо дбають, ми виносимо акт і подаємо на позов до суду. І адміністративний суд приймає рішення. Дякую. І давайте перейдемо до оздоровлення. Скажіть, будь ласка, які порушення ваші працівники виявляють під час об'їздів, які відбуваються зараз? На сьогоднішній день, як вже сказав так і пан Ігор, ми теж керуємося розпорядженням облдержадміністрації від 30.03.2018 року про підготовку до оздоровчої кампанії 2018 року. На сьогоднішній день ми теж, я підтримую, що це рекомендований характер, ми перевіряємо, скажімо так, і рекомендуємо керівникам даних об'єктів, закладів оздоровлення, звернути увагу на ті чи інші проблемні питання. А ви ж хочете почути конкретно, які рекомендації ви даєте з приводу чого? Ви ж, напевно, перед тим виявляєте якісь недоліки? По об'їзду, так, ми намагаємося звернути увагу керівників, в першу чергу, це на водопостачання протипожежне, електромережі, щоб ці електромережі дійсно обслуговувалися, на системи протипожежного захисту, це і сигналізація, це і система оповіщення, це і виведення сигналів на пульс зв'язку частини, в зв'язку з тим, щоб можна було швидко і вчасно відреагувати. Також немаловажне, це і саме навчання керівників і відповідальних осіб за правила пожежної безпеки, щоб вони знали, як діяти в тій чи іншій ситуації. Пане Ігорю, і хотілося б все ж таки від вас почути теж конкретні зауваження. От з приводу чого їх найбільше? Ну, поки об'їзди продовжуються, але по тих оздоровчих таборах, які ми маємо вже на сьогоднішній день інформації, переважна більшість із них на сьогоднішній день, території в більшості із них, за рідким виключенням, одні краще підготовлені, другі інші гірше, але якщо взяти в цілому, більшості з них потребує негайного в цей короткий період до заїзду дітей благоустрій території. Це і викошення трави, це і ті рідвини, і ремонт асфальтового покриття, це і майданчики спортивні, і ігрові, які на них є. Я не буду довго зупинятися. Інші питання, які нас дуже турбують і має на сьогоднішній день місце поки що, це стан в окремих таборах. Є ряд з них, які дуже добре підготовлені, і підготовлені вже навіть на сьогодні, і можуть за день-два, максимум тиждень приймати дітей. Але є й такі, які
ще сьогодні в стадії підготовки спальні кімнати, бо там, де будуть діти перебувати в нічний час. Тобто потребують частина від них і заміна матрасів, ремонту твердого інвентарю. Це мається на увазі ліжка і приліжкові тумбочки. Турбує нас в окремих із них і стан харчоблоків. Не так технологічне обладнання, бо в більшості з них за ці роки вони його підтягнули. Ну, в кого новіше, в кого старіше, але в цілому воно функціональне і працездатне. Але підготовка самих приміщень – це і фарбування, це і ремонт підлоги, це і каналізації. Ну, потрібно сказати, звернути увагу на те, що і це має вплив на стан підготовки і сам стан цих об'єктів, те, що вони сезонні. І треба розуміти, що за період їх непрацювання, тобто осінньо-зимовий, весняний, природньо, що в них щось потребують, якісь потребують ремонти і стін, і підлоги, і території, і так далі. Пані Ігорю, перепрошую, і знову мушу вас призупинити, тому що повідомляють, що є телефонний дзвінок. Будь ласка. Прошу, добрий вечір, назвіться, будь ласка, і слухаємо вас. Добрий вечір, мене звуть Ірина. Моїй донці 11 років, от в цьому році я хотіла її відправити в табір, але дуже переживаю, знаєте, після тої трагедії в Одесі. У нас в області, мені здається, всі табори старі, проводка в них теж стара. Як от мені, як мамі, дізнатися, що в тому таборі робиться, яка там проводка, ну і бажано перед покупкою путівки, а не пізніше. Дякую. Пане Андрію, хотіла б, щоб ви прокоментували це питання. Шановна пані Ірино, значить, як вже сказали, на сьогоднішній день проводиться обстеження даних закладів оздоровлення. Ми це рекомендований характер. Тому у них є час до 1 червня привести їх в належний протипожежний стан, в тому числі і електромережу. Ніхто з наших працівників, які буде під час повторного огляду виявлені недоліки, що стосується електромережі, тому що ми знаємо, що безпека дітей – це наш саме основне на сьогоднішній день, не підпише, не поставить цей підпис і не дозволить експлуатацію до того чи іншого табору. А скажіть, будь ласка, дозволю собі уточнити, чи насправді проводка в таборах в більшості їх стара і потребує заміни? Я не можу сказати, що вона вже настільки стара, тому що щорічно проводиться заміна електробаланців, було сказано і представником освіти. І такого вкрай жахливого стану я не можу сказати зараз на сьогоднішній день, що в тому чи в іншому таборі. Пані Тетяна, хотіла б, щоб ви додали з приводу. Дякую. Хочу додати наступне, що ми сьогодні всі кажемо, що це був попередній об'їзд. Так, до 1 червня є ще час. Окремі заклади можуть не відкритися 1-го, можуть відкритися 10-го чи 15-го червня, тобто в залежності від зміни і їхнього планування. І от у нас якраз є ще одна, буде створена, але вже на місцях. Районними державними адміністраціями, об'єднаними територіальними громадами будуть створені комісії і будуть вироблені акти, які вже поставлять останню крапку у питанні, буде функціонувати табір у цьому році, чи він не може функціонувати через певні якісь недоробки, ті, які ми говорили. І тому керівники цих закладів розуміють свою персональну відповідальність, яку відповідно до закону вони несуть по відношенню за збереження здоров'я і перебування у цих таборах дітей. І звичайно, що я сподіваюся, що питання безпеки – це першочергові питання безпеки. Так, ті страшні події, які відбулися не тільки в Одесі, ми знаємо, так, але і на інших територіях, вони мають нас ще раз налаштувати на те, що не може бути ніяких дрібниць. Але в той же час я хотіла би звернутися до батьків і сказати, що, шановні батьки, ви маєте бути певні тому, що заклади оздоровлення, які відкривають свої двері для ваших дітей, вони все ж таки достатньо добре будуть підготовлені і турбуватися про дітей не варто. Педагогічний персонал, вихователі, медичні працівники, всі, хто працює з дітьми, вони будуть добре налаштовані і знати ті необхідні вимоги, які вони повинні виконувати для того, щоб забезпечити безпеку наших дітей.
І минулого року виділено було 3,5 мільйони коштів міськими, районними, обласними бюджетами для того, щоб покращити матеріально-технічну базу, в тому числі і базу, зокрема, і зробити певні заходи із безпеки перебування дітей в частині безпеки пожежної. Тому я сподіваюся, що, дасть Бог, у нас все обійдеться добре і задоволені будуть і діти, і батьки тим процесом оздоровлення, який буде тривати. Дозволити, що можу додати. Значить, відповідно також до розпорядження Кабінету міністрів, ми теж перевіряємо табори. І до, значить, вони в нас заплановані до 28 числа цього місяця на перевірку. Ми зараз перевірили, зараз, дозвольте, що скажу, значить, дитячий здоровчий табір «Світанок» Білогородка, дитячий позашкільний табір «Подолянчик» Антоніни, позашкільний навчальний заклад дитячо-юнацький оздоровчий комплекс «Чайка», позашкільний заклад оздоровлення «Калинівка» і комунальна установа Донецької районної ради «Подільські джерела». Інші у нас вони заплановані до 28 травня. Тому є вручені зараз акти, готуються на вручення акти. Ви зможете їх побачити на сайті головного управління, вони будуть в відкритому доступі і можете прийняти самі рішення. Значить, що стосується минулих років, в нас є 5 комунальних форм власності таборів і 4 приватні форми власності. В зв'язку з тим, що був мораторій, ми приватні форми власності 2 роки не перевіряли. Наша нога там не була, і ми не можемо зараз сказати, яка там все. Тому ми зараз їх перевіряємо, і повірте, ми подивимося про те, щоб керівники даних установ дотримувалися правил пожежної безпеки, в першу чергу. Значить, що стосується сьогоднішніх теж об'їздів, то з 9 таборів, які сказали, що будуть приймати дітей, так, один табір, що не помиляюся, здається... Україна, напевно. Україна, так. В останню хвилину він там сказав, що він не буде приймати, оздоровлювати дітей на сьогоднішній день. Так, тому Україна. Ми теж це візьмемо до уваги. Дякую. Можна і хотілося б додати... Оці об'їзди, як ми сказали, носять рекомендаційний характер, але до початку оздоровчого сезону, до початку дітей намічено і ряд інших заходів для того, щоб правильно і в повній мірі підготувати ці заклади до оздоровлення. Ну, зокрема, наслідок по результатам об'їздів цих таборів буде підведені підсумки. На слідуючому тижні, я так розумію, ми зустрінемося всі разом із керівниками, власниками або балансоутримувача цих закладів, де конкретно розберемо всі недоліки, які мали місце під час об'їздів, і націлимо їх на найшвидше їх усунення до заїзду дітей. Крім цього, буде проведено навчання, воно і робиться і кожен рік, із працівниками харчоблоків, бо саме від санітарно-гігієнічного стану і гігієнічного навчання, і дотримання санітарного законодавства на харчоблоці залежить в великій мірі стан здоров'я дітей, які будуть перебувати, ну і взагалі їх відпочинок. З цією метою ми ось зараз видали таку, чи надрукували таку пам'ятку, вона навіть називається «Належна організація оздоровчої кампанії 2018 року», який вручається кожному керівнику цього закладу. Тут ви вкладені в дуже стислій формі всі основні вимоги і законодавства, і те, що ми вже говорили, і території, і приміщення, харчоблок, гігієнічне навчання, і всі-всі ті вимоги, які сконцентровані, які необхідні вкрай для працівників табору, для того, щоб провести щонайкраще і найосновне, найнебезпечніший період перебування в їх закладах дітей нашої області. Дякую вам, пане Ігорю. А ми маємо ще відеопитання від мам, приділимо увагу їм. І перше, прошу, від Ольги Славути. Минулого літа моя 11-річна донька відвідала табір в Кам'янець-Подільському районі. Ми з чоловіком хвилювалися за якість харчування, за умови проживання, але з тим взагалі проблем ніяких не виникло. Змушені були забрати її раніше визначеного терміну із-за того, що вона не змогла знайти спільної мови з своїми однолітками. Хоча вона є комунікабельною дитиною і взагалі в нас таких проблем ніколи не виникало. Я хочу запитати, чому в літніх таборах дитячих немає психологів, які би могли на місці вирішити отакі певні проблеми?
Дякую за запитання. Запитання дійсно вартої уваги. Я хочу сказати, що табори оздоровчі працюють відповідно до сформованого штатного розпису. Штатний розпис формується на період оздоровлення відповідно до типових штатів, але звичайно, що засновник або ж власник має право внести до штатного розпису певні категорії працівників. Ми бачимо, що останнім часом, і це показала минулорічна оздоровча кампанія, є справді проблема дітей із соціалізацією, із входженням в колектив. І розуміємо, що соціальні педагоги, психологи все ж таки повинні працювати у таких таборах. Ми не почули, в якому саме таборі відпочивала дитина, тому що в Кам'янець-Подільському районі ми маємо два, і обидва приватні табори. Це Еколенд, Привороття, і в Рублівці це Дністровська Чайка. Однак уже цього року, коли ми, знову ж таки, я говорю, виставляли тендерну документацію і технічні параметри до тендерної документації, ми також у ній прописували, що ми хочемо бачити там соціального педагога або психолога. І окремі заклади вже планують соціальних педагогів і психологів у штатний розпис своїх закладів. Зрозуміло. Маємо ще одне питання від мами. Це Олена Коломієць. Прошу, давайте послухаємо. Я б хотіла зрозуміти, за якими критеріями відбирають фахівців, які працюють у таборах з дітьми, і чи вони проходять психологічні консультації. І ще одне питання, яке на сьогоднішній день турбує дуже багатьох мам. Дуже багато сьогодні ми зустрічаємося із такими неприємними комахами, як кліщі. Всі наші табори Хмельницької області знаходяться в таких зонах, де розповсюджені ці комахи. І яким чином в таборах дітей захищають від комах? Тут маємо два питання. Перше так. До вас і друге до вас. Дякую за запитання. Хочу зазначити, що кадри добираються, знову ж таки, засновником або ж керівником закладу, якщо він вже призначений. Вихователі, помічники вихователів, вони проходять, вихователі, які на заміні, вони проходять короткі через семінари підготовки до роботи із дітьми. Є вимога, вони в основному мають мати педагогічну освіту. І таким чином вони достатньо вже ознайомлені із вимогами і такої науки, як психологія, і педагогіка, і вмінням спілкуватися. І тому, звичайно, це робиться. Але мають місце в окремих випадках, це людський фактор. Тут ми, на жаль, нікуди не можемо від цього відійти. Коли в окремих таборах справді, можливо, є якесь недорозуміння чи непорозуміння між дітьми і вихователями, між самими дітьми, і коли непрофесійно вихователі вирішують ці справи. Це дуже особливо персонально, і це дуже, знаєте, такі питання, які, напевно, вони завжди є, але треба просто мудро їх вирішувати. Так, ми відповідь від вас почули на питання. Прошу, пане Ігорю, стосовно комах і кліщів. Напевно, не випадково, що перший заїзд дітей, як правило, формується і здійснюється в перших числах червня місяця. Тоді, коли активність кліщів значно зменшується. Активність кліщів під час збільшується або стає агресивною. Під час їх спарювання це десь початок травня до, може навіть кінець квітня, травень до 1 червня, як правило. Інше питання, то, що я озвучував в своєму коротенькому виступі, це підготовка території. В санітарних правилах визначено, що на момент заїзду дітей трава там, де перебувають діти, повинна бути все викошена. Це один із засобів, який спонукає або дає можливість усунути контакт кліщів із дітьми. Ну, а за хімічні методи я не буду розповідати, бо це досить агресивні, які можуть нанести шкоду не тільки кліщам, але і тим дітям, які тобто перебувають. Тобто вони не вживаються в таборах хімічні методи? Ми не одобрюємо, і вони не вживаються вже багато-багато років. Я вам дякую за лаконічні відповіді, тому що маємо ще цілу низку запитань. І давайте дуже стисло. Розкажіть, будь ласка, Тетяна Васильівна, хто і за що конкретно відповідає в таборі? Угу. Ви маєте на увазі з персоналу? Так, з персоналу. Угу. Якщо ми говоримо за табір, є керівник закладу, який відповідає за все, що відбувається в таборі.
Є заступник керівника табору з навчальної роботи, може бути заступник, знову ж таки, з господарських питань або за ВОСП, як ми кажемо. Відповідно, один відповідає за за виховний процес, інший відповідає за матеріально-технічне забезпечення і господарство. Є вихователі. На кожний загін, який формується, має бути обов'язково два вихователі і має бути замінний вихователь на випадок, якщо потрібно буде провести заміну. Є медичний персонал, який відповідає за здоров'я дітей. Вихователі, відповідно, організовують весь виховний процес, режимні моменти, проводять масові заходи, готують масові заходи. Є методист, який працює, як ми колись казали, старший вожатий, так, щоб це було зрозуміло його функції, який організовує, знову ж таки, весь виховний процес. Коли починається робота табору, поденно, 21 день розписується у плані тих заходів, які щоденно мають проводитися з дітьми, щоб дітям був відпочинок цікавий. Тобто кожний має свої функції. Прибиральники прибирають, робітники відповідають за територію. Зрозуміло. І ще ми намагалися зв'язатись з відповідальними за організацію підготовки оздоровчого сезону у різних районах. Маємо коментар спеціаліста відділу освіти, молоді і спорту Старокостянтинівської райдержадміністрації Олега Грінченка. Прошу, послухаємо. Директор закладу призначається на сезон, тому поки директора немає, функції координації роботи табору виконує відділ освіти. Комісію по прийому табору приймає відділ освіти, в особі начальника і спеціалістів. Поки директора немає, всі ці функції відповідальності несе та ГОСП. А після призначення директора він виконує всі функції повністю. Ми в спілкуванні зацікавились, яким чином відбувається от такий момент. Зараз всім займаються представники відділу освіти, контролюють всі процеси, а потім призначається директор, він за все відповідає, але ж він не контролював цей процес. А ситуація ось у чому? Ми маємо ситуацію, коли оздоровленням, так як у нас в області, поки що функції оздоровлення, вони належать управлінню освіти чи відділу освіти. І тоді, дійсно, до початку літнього оздоровлення в таборі, адже це сезонна робота, на період, коли не працюючий табір, можливо, там у них і немає директора, і немає потреби тримати директора. Але уже з весни, звичайно, раніше, набагато, з квітня, має бути призначений керівник для того, щоб він володів ситуацією, яка складається в таборі. Головні спеціалісти управління чи відділу освіти, вони мають інші повноваження і не можуть переймати на себе обов'язки майбутнього керівника. А керівник призначатися може управлінням освіти, якщо підпорядкований це є комунальний заклад, який є на території, і делеговані повноваження управління освіти, так управління освіти може призначати керівника. І тоді вже керівник формує штат і відповідає за все, що відбувається в таборі. Але чим раніше призначений буде керівник, тим, звичайно, швидше він може сформувати штат, і тим краще буде організована вся робота. І долучаємо до спілкування питання із Фейсбук. Катерина Прокопець дописує, якщо дитина у таборі сильно травмувалась, як діє персонал і що повинні робити батьки в такому випадку? Прошу дуже лаконічно. Якщо дитина отримала травму, перше, це зразу з'ясувати, наскільки травма, є медичні працівники, запрошуються медичні працівники, діють медичні працівники відповідно до своїх інструкцій, повідомляються обов'язково ж зразу батьки у такому випадку, і доставляється дитина, або ж викликається швидка допомога, або доставляється дитина, дивлячись залежно, що у нас, так, який у нас стан, доставляється дитина до закладу, медичного закладу. Найкращий варіант, і ми так налаштовуємо і керівників, і керівники також, це викликати швидку допомогу. І ми аналізували ті дані, які надавали з вашого департаменту, і підсумували, що найдешевшим відпочинок цьогоріч буде у комунальному таборі «Світанок», це Ізяславський район, 3300 за 21 день, найдорожчий 8610 у приватному позаміському закладі «Еколенд» Кам'янець-Подільського району. Прошу інфографіку. Середня вартість відпочинку становить 5421 гривню. Порівняно з минулим роком вона збільшилась на 1000 гривень. Якщо
У готелях є зірочки, і зрозуміло, ну, на яку якість можемо розраховувати, то хочеться зрозуміти в таборах, як класифікація відбувається. Я вам хочу сказати, це також є, певні мають бути, напевно, що зірочки. Є поняття державна атестація оздоровчого табору. Відповідно до класифікації є вища, перша, друга та третя категорія. І до кожної категорії є певні свої вимоги. Оце, мабуть, будуть зірочки. За табір оздоровчий «Світанок» із Яславського району, ви сказали, так, це приміщення пристосоване, достатньо вже не нове приміщення. Без зручностей у самому приміщенні, туалет знаходиться на подвір'ї. І, звичайно, там умови перебування значно гірші, ніж, до прикладу, ми візьмемо «Еколенд» чи інший табір, в якому умови значно кращі. Це типові заклади оздоровчі, де є на блок душові кабіни, де є постійно гаряча вода, де є туалети на блок або ж на кожну кімнату, де розміщення дітей по двоє-троє, не більше, у кімнаті, відповідно до санітарних норм та площі, яка є кімната. Тому, звичайно, це важливо. Але я хочу зауважити, що це попередні такі ціни. І в процесі, звичайно, того попиту, який буде на ці путівки, вони можуть змінюватись. Ну, до прикладу, ми виставивши, проводивши тендерні торги, ми виставили ціну незвичайно не таку, яку запропонували нам оздоровчі табори, і все ж таки вони погодилися і знизили нам вартість, і сьогодні середня вартість оздоровлення на кошти обласного бюджету буде становити 5,5 тисяч гривень. Дякую. Ну, напевно, треба додати по «Еколенд», крім оздоровлення, діти отримують там лікування, там є лікувальна база, яка працює так само на дітей в період їх оздоровлення. Вони отримують, в залежності від показань, лікарських показань, медичних, можуть отримувати окремі процедури. Медичні. Це теж також впливає на і в ціну. Так. Ну і наявність басейнів, інших, тобто це все. Але це вже визначається ось тим рівнем дійсно класифікації цих таборів. Дякую за доповнення. І згадаємо ще про окрему категорію таборів на Метові. В інформації, наданій обласним департаментом освіти і науки, зазначено, що 2016-му таких було 11, а в цьому році має бути 8. Не організовують табори Берездівська, Меджибіська і Полонська ОТГ, також не буде в Теофіпольському районі, а раніше там були. І перед тим, як надати вам, пані Тетяно, слово, поставимо коментар Юрія Чайковського. Він розповів, що вже понад 30 років організовує наметовий табір на Бакоті. Зауважу, в переліку таборів, наданому департаментом освіти, ми його не знайшли. Давайте послухаємо. У 2001 році на базі табору Баката відпочили безкоштовно при п'ятиразовому харчуванні, вдумайтесь, 860 дітей. У 2002-му 840, а того року 120. А з 16-го року теж десь 120-140. І це срам, по-другому не скажеш. Скільки буде цей маразм, що замість допомоги зупиняють все, що можуть. Всіх долучитись коротко до коментарів. Дякую. Наметовий відпочинок або наметові табори – це дуже цікавий вид відпочинку, тому що, знаєте, коли ти знаходишся серед природи, в природі, коли ти спиш не на звичному ліжку, а в наметі, коли тебе вчать і розміщувати палатки, і в тебе походи, це дуже цікаво. Але до наметових таборів також є певні вимоги. І ці вимоги мають бути прийняті тим, хто організовує такий відпочинок. До прикладу, минулого року ми мали такий прикрий випадок, коли один із закладів відпочинку, наметових таборів, розпочав відпочинок дітей без наявності відповідних документів на те, що він може функціонувати. І тільки після втручання усіх представників різних служб і органів ми все ж таки зобов'язали засновника організувати акти, взяти всі відповідні документи, оформити відповідно умови такими, які відповідають наметовому табору, і тоді він функціонує. Тому я не погоджуся із тим коментарем, який був, що нас всі заважають, ні, ми сприяємо, але не може бути, знаєте, відпочинку, який мені здається, на мою думку, що він організований правильно, але немає відповідних документів.
Скажіть, панове, у вас якісь особливі, у ваших служб, якісь особливі вимоги до наметових таборів? Я би не сказав особливі, але певні, значні вимоги є, то, що сказала Тетяна Васильівна. Саме для наметових містечок є окремі санітарні правила, які регламентують так само буквально всі питання його функціонування. Це від території, це від до тих наметів і їх розташування, це до вимоги до тих місць або матрасів, підкладок, де повинні діти спати, відпочивати в тих же наметах. Це підготовка навіть на літньому підігріві, але підготовка душових кабін, надвірних туалетів. Тобто там є дуже великий перелік дітей для того, щоб вберегти від їх, від, скажімо, таких негараздів, які можуть спонукати на природі. Це і переохолодження, це і травми, і так далі. Але з іншого боку, там немає проводки, так, пане Ігорю, пане Андрію? Так. У вас якісь, чи теж є? У вас які особливі вимоги до? Я в першу чергу хотів би зупинитися те, що кожна людина має усвідомлювати, якщо вона береться, гуртовує, скажімо так, чи організовує такий табір, будь-який. Значить, це має бути в першу чергу свідомість про безпеку, життя і здоров'я тих, хто має там перебувати, оздоровлювати чи відпочивати. Це екстремальний, я вважаю, відпочинок, він теж дійсно цікавий. Вважаті чи старші, які там знаходяться, керівники, мають мати досвід, це перше. Друге, вони ще повинні знати, як вести в тій чи іншій ситуації, тому що це нестандартний відпочинок. Потрібно дітям розказати, треба бути і психологом, і знати і правила безпеки, і попожежні, і охорони праці. Тобто є ряд питань. Що стосується безпосередньо наших правил пожежної безпеки, то це мають бути вогнегасники, це мають бути слідкувати за тим, де розпалюють вогнище, хто слідкує, щоб його загасили, щоб хто слідкує, де цей табір теж, як було наголошено, розміщується, в якій зоні, чи це ліс, чи це розумієте? Тобто є багато ряд чинників. Дуже хочеться встигнути поставити ще одне питання, вірніше його поставить мама Олена Верінкіна. Давайте послухаємо. У мене є племінник, він належить до пільгової категорії. В тому році виділяли путівки на школу, і їм не досталося, тому що сказали, що всі путівки пішли дітям, які займаються регбі. Він навчається в 7 класі, і йому ще ні разу не запропонували путівку. Мама бігала, питала, але кажуть, чекайте, путівок мало. Якщо попадає, то тоді ці подадуть. Ну, на цей рік їм навіть не запропонували. Пані Тетяно, буквально хвилинка. Дякую. До завершення. 130 тисяч дітей у нас в області навчаються в закладах загальної середньої освіти. Великий відсоток із цих дітей – це діти пільгових категорій. 17 категорій пільгових визначені як пільгові для оздоровлення. Тому в першу чергу, звичайно, коли виділяється путівок, а ми, бачите, не можемо всіх оздоровити, лише 12% цього року плануємо оздоровленням охопити дітей. За яким принципом? Перше, це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, це діти-інваліди, це діти-батьки, яких загинули при виконанні бойових завдань в зоні АТО, це діти із багатодітних сімей. Звичайно, діти із родин, де достатки або статки надзвичайно низькі. Це діти, які ми знаємо, що родини не зовсім благополучні, щоб діти не були безпритульними і бездоглядними впродовж цілого літа. Тому, звичайно, що при розподілі подівок кожний регіон, кожний район, кожна школа, вона вирішує це індивідуально. Але, звичайно, не може такого бути, щоб щорічно відпочивали одні і ті ж самі діти. Заклад освіти знає дуже добре батьків, знає сім'ї, знає родини, і варто, щоб ці діти змінювалися, і кожного року путівки виділялися іншим, звичайно. Категорій багато, путівок недостатньо, і, на жаль, ми не можемо надати всім безкоштовні путівки. Хоча намагаємося. Місто Хмельницький, ви бачите, виділив кошти, райони повиділяли кошти, об'єднані територіальні громади також кошти повиділяли, на які закупляють путівки. Ми ж провели тендерні процедури в межах обласного бюджету. Зараз ці путівки ми теж розподіляємо між районами, в тому числі і на місто Хмельницьке. Дякую вам.
вам, пані Тетяно. Дякую вам, пане Андрію і пане Ігорю, за участь. Дякуємо вам. Наш час уже добіг кінця. Це були звіти наживо. Ми говорили про оздоровлення, яким воно було і яким воно буде. Наступного разу зустрінемось у звітах наживо вже через місяць і будемо говорити про дороги. На все добре. Дякую.